Самый сексуальный журналист, во всяком случае, он себя таким считает, Василий Кручак в Люмпеншоу. Это значит, что у нас рубрика «Золотой батон». Здравствуй, Василий. Привіт, Володя. Я трохи розстроєний в зв'язку з тим, що не було 3 тижні пленарних засідань у Верховній Раді. Підготовлюючись до зйомок «Золотого батона», я розумів, що у мене немає відеоматеріалів. А тому я відкрив графік роботи народних депутатів і побачив, що з 9 березня вони починають працювати в комітетах. 9 березня я телефоную до народного депутата Михайла Гаврилюка для того, щоб поспілкуватись з ним про Надію Савченко. Тема дуже актуальна. На що він мені каже? А мене немає в Києві. Я буду після 14 числа. Висновок? Депутат тупо не ходить на комітети. Ти взагалі з Гаврилюком в хороших відносинах. Так. Ти ж з ним практично кент. Он тебе все время комментирует, дает смешные там какие-то там комментарии, рассказывает смешные истории. А что ты его так подставляешь? Ты не стыдно вообще? А я не представляю. Есть закон. Его обирали люди. Люди в него поверили. А ты вот когда он приедет, ты ему скажешь об этом? Однозначно. Пане Михайле, добрый день. Здравствуйте. А це вас турбує журналіст Василь Крутчак. Вам зручно розмовляти? А буквально 30 секунд, або скажіть, коли можна з вами... Я по телефоні не даю інтерв'ю. Я зрозумів. А коли з вами можна, коли можна з вами зустрітися або під'їхати до вас? І куди? Я зараз не в Києві, я дуже далеко від Києва. Я був аж числа 14 в Києві. А що? Це буде біля Верховної Ради. Зрозуміло. Дякую вам наразі. До побачення. Знаешь, Вася, каждый раз, вот когда во мне, вот в душе, в моей просыпается легкая, еле-еле тлеющая искра желания с тобой дружить, вот какой-то внутренний голос мне говорит, не нужно, Вова, он тебя подставит. Вот видишь, Гаврилюк тебе поверил, он тебе, можно сказать, всей душой отдался, а ты его вот так вот... А помнишь эту историю, как сестра Поросюка приглашала тебя в гости к Поросюку домой? Так. Есть вареники. И что, чем это закончилось? Ты опять подставил его, задав вопрос о небесной сотне, о именах. Помнишь? Закончилось тем, что она меня назвала мудак. Как ее зовут? Ирина. Голуб. Ирина. Знаете, в некоторой мере не могу с вами не согласиться. И именно поэтому мы с Василием сотрудничаем. И именно поэтому... Возможно вообще существование такой рубрики, как «Золотой батон», потому что не мог Вася такую программу делать бы не мог. Согласен? 100%. Это был Василий Кручак, рубрика «Золотой батон». Люмпеншоу. У неділю о 22:30 НЛО ТВ заряджає.